Добрий день, шановні 11-класники. У нас сьогодні другий урок з теми тригонометричні функції. Це алгебра, алгебра, алгебра. Королева математики. Рене, Декарт, Паскаль та П'єр Ферма. Уроки по тебе, де тебе практика. Сестрички, братико, заліте на алгебру. Порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома. На минулому уроці ми розглянули означення, деякі властивості, встигли розв'язати пару прикладів. Отже, сьогодні продовжуємо. Спростіть вираз. Застосовуємо формули, які ми обговорювали з вами минулого разу. Ну, наприклад, для синус квадрат ми застосуємо формулу пониження степені. Для добутку косинусів ми застосуємо формулу перетворення добутку в суму. Це буде 1/2. Косинус суми. Сума буде 2 пі на 3. Плюс косинус різниці. Різниця буде, так як написано, дорівнювати мінус 2 альфа, але я вам нагадую, що косинус – функція парна, і тому я можу написати косинус плюс 2 альфа. Вже маємо спільний знаменник. 2 пі на 3, хочу вам нагадати, це косинус пі мінус пі на 3. За формулами зведення це 2/4. Давайте я в сторонці напишу. За формулою зведення косинус пі мінус альфа – це буде мінус косинус альфа, тобто мінус косинус пі на 3 – це значення табличне. Отже, замість косинус 2 пі на 3 я підставляю мінус 1/2 і плюс косинус 2 альфа. Косинус 2 альфа знищується, маємо 1, мінус 1/2 і поділити навпіл, тобто відповідь 1/4. Задача розв'язана. Ми з вами зараз перейдемо до розв'язування тригонометричних рівнянь. Але для цього спочатку ми поговоримо про обернені тригонометричні функції. Отже, обернені тригонометричні функції. За означенням синуса пам'ятаємо, що значення, будь-яке значення від мінус 1 до 1, а функція синус приймає безліч разів. Плюс там ще періодичність. А ми хочемо розглянути обернену функцію. Робиться це наступним чином. Якщо число x належить проміжку від мінус 1 до 1, то ми йому відповідність будемо ставити число на проміжку від мінус пі навпіл до пі навпіл, синус якого дорівнює x. Ще раз, при такій картинці абсолютно зрозуміло, чому ми беремо альфа саме від мінус пі навпіл до пі навпіл. А арксинус 2 чи арксинус мінус корня з 3, звісно, не існує, тому що синус не приймає значення ані 2, ані мінус корінь з 3. Тому арксинус розглядається тільки для значень від мінус 1 до 1. Аналогічно з косинусом та арккосинусом. Косинус – це абсиса, тому будь-якому числу від мінус 1 до 1 ми поставимо у відповідність число на проміжку від 0 до π, косинус якого дорівнює х. Це число ми будемо називати арккосинус х. Аналогічно вводяться поняття арктангенс. Різниця полягає в тому, що арксинус і арккосинуси визначені на відрізку від мінус 1 до 1. Арктангенс та арккотангенс розглядаються для будь-якого дійсного числа, тому що тангенс і котангенс приймають насправді будь-які значення. Це ми з вами згадали. Хочу також нагадати, що функції арксинус і арккосинус пов'язані відповідними співвідношеннями, співвідношення на екрані, і те саме стосується арктангенса та арккотангенса.
Тепер давайте розглянемо найпростіше тригонометричні рівняння. На дошці написані формули, але я хочу вам нагадати, що ці формули застосовуються для ситуації, коли А лежить від мінус 1 до 1 і не дорівнює нулю. А якщо все-таки права частина не лежить в цьому проміжку, що робимо? Давайте так. Перший випадок. Рівняння синус х дорівнює 2, косинус х дорівнює мінус корінь з 3 і таке інше. Розв'язувати дуже легко. Синус і косинус таких значень не приймають. Хочу вам нагадати, що синус і косинус приймають значення тільки від мінус 1 до 1. Тому якщо ми одержуємо таке рівняння, то, мабуть, простіше і важко собі уявити. Другий випадок – це окремі рівняння. Синус х дорівнює мінус 1, синус х дорівнює 0, синус х дорівнює 1, косинус х дорівнює мінус 1, 0, 1. Коротше кажучи, ситуації, коли в нас права частина або 1, або мінус 1, або 0. Для цих рівнянь не прийнято вживати формули, які написано на дошці, бо насправді вони розв'язуються простіше, вони розв'язуються безпосередньо за допомогою одиничного кола. Наприклад, синус х дорівнює мінус одиниці. Нас цікавить на одиничному колі точка з ординатою, всі точки з ординатою мінус 1, а вона тут рівно 1. Ця точка відповідає числу, наприклад, мінус пі навпіл. Пам'ятаємо, що кожна точка відповідає безлічі чисел. Наприклад, число мінус пі навпіл, але вона також відповідає будь-якому числу, яке від мінус пі навпіл відрізняється на ціле число 2π. Тому розв'язок цього рівняння на дошці. Мінус пі навпіл плюс 2πn. Аналогічно, косинус х дорівнює нулю. Нам не треба застосовувати загальну формулу. Ми шукаємо на одиничному колі точки з абсисою 0. Таких точок 2. Але вони на цьому колі є діаметрально протилежними. І тому я можу сказати, що всі розв'язки можна одержати, якщо візьмемо будь-яке значення і будемо додавати по половинці періоду, тобто пі. Я можу написати відповідь. Х дорівнює пі навпіл плюс, повторюю, додаємо по півкола. Тобто плюс пі n, де n – будь-яке ціле число. Отже, ще раз. Рівняння синус х дорівнює а, косинус х дорівнює а. Якщо а не задовольняє такій нерівності, розв'язується якимось з цих способів. Якщо а лежить все-таки в межах від мінус 1 до 1 і не 0, ну, формули на дошці. З тангенсом та котангенсом ситуація значно простіша. Формули для тангенса і котангенса на дошці. Там нема ніяких випадків, тому що ми сьогодні вже згадували, тангенс і котангенс приймають будь-які значення, період пі. Тренуємось. Нас просять розв'язати рівняння. Як ми і казали на минулому уроці, ми з вами розглянули різні формули зв'язку між тригонометричними функціями. Зараз будемо їх тренуватись, застосовувати для розв'язування рівнянь. Ну, перший спосіб – це коли ми тригонометричне рівняння методом заміни зводимо до якогось більш-менш простого алгебраїчного. А для цього все-таки формули варто пам'ятати, варто зупинятись на якусь мить і наперед собі уявляти, що вийде, якщо ми застосуємо ту чи іншу формулу. Наприклад, якщо ми подивимось на це рівняння і згадаємо, що існує формула пониження степеня, тоді косинус квадрат 2х буде виражений через косинус 4х. І в нас є косинус 4х. Отже, ми зробимо заміну, ну і все розв'яжемо. Демонструю. 2 косинус квадрат 4х. Тоді не варто якось на цьому етапі змінювати. І застосуємо формулу пониження степені. Тепер все більш-менш стає зрозумілим. Робимо очевидну заміну. Косинус 4х назвемо, припустимо, літерою t. І після всіх спрощень маємо наступне. 2t квадрат, 6,2 скорочується. 1 плюс t плюс 1 дорівнює 0. Або 2t квадрат мінус 3t мінус 2 дорівнює 0.
Одержали квадратне рівняння, яке нам неважко розв'язати. Т буде дорівнювати або 2, або мінус 1 друга. Я не зупиняюсь на тому, як ми розв'язуємо квадратні рівняння. І повертаємось. Косинус 4х дорівнює двійці, або косинус 4х дорівнює мінус 1 другій. Косинус 4х дорівнює двійці. Ми такі рівняння з вами сьогодні вже обговорювали. 2 косинус не може прийняти значення 2, тому перше рівняння цієї сукупності розв'язків немає. Друге, давайте розв'яжемо за формулою, яка сьогодні згадувалась. Арккосинус мінус 1 другої. Знов-таки це сьогодні обговорювалось. Косинус 2 пі на 3 дорівнює мінус 1 другої. Це вже згадували. Тому я пишу 4х дорівнює плюс-мінус 2 пі на 3 плюс 2 пі n. n – будь-яке ціле число. В результаті маємо відповідь. n – будь-яке ціле число. Рівняння розв'язане. А буде ще два рівняння. Це все на методи, повторюю, зведення до алгебраїчних. Заміна і розв'язуємо. Скоріше за все, квадратні рівняння. Тренуємось далі. Рівняння такого типу мають навіть свою назву. Такі рівняння називаються однорідними, що мається на увазі під однорідністю. Якщо ми розглянемо дві функції – синус і косинус, кожен з цих доданків має однаковий степень відносно цих функцій. Синус в квадраті, синус в першому степені, косинус в першому степені. Тобто це одночлен відносно синуса і косинуса другого степеня. І косинус в квадраті. Коли всі доданки мають один і той самий степінь, це називається однорідне рівняння. І робиться це наступним способом. Ну, наприклад, ми можемо все поділити на косинус квадрат. Тільки тут має пролунати такий дзвіночок «поділити». А хто нам дав право ділити? А якщо косинус х дорівнює нулю? Тому ми окремо розглянемо випадки. Якщо косинус х дорівнює нулю, ну давайте підставимо. Якщо косинус х дорівнює нулю, цей доданочок – 0, цей доданочок – 0, тоді і синус квадрат має дорівнювати нулю, але синус і косинус дорівнювати нулю одночасно не можуть. Тому тут коренів немає. Для решти значень х, коли косинус х не дорівнює нулю, я ліву-праву частину ділю на косинус квадрат. Отже, що я одержу після спрощення? 2 тангенс квадрат х мінус 3. 1 косинус скоротиться. Маємо на це право, ми вже домовились, в цьому випадку косинус не 0. 1 косинус скоротиться, 1 залишиться. Маємо мінус 3 тангенс х мінус 5 дорівнює 0. Далі очевидна заміна призводить до квадратного рівняння. Я, з вашого дозволу, це вже робити не буду. Зробимо усно. А корені цього квадратного рівняння – тангенс х дорівнює або мінус 1, або 5 других. Тангенс приймає будь-які значення, ці рівняння мають розв'язки. Тангенс х дорівнює мінус 1, х дорівнює арктангенс мінус 1. Якщо згадаємо все, що ми знаємо про арктангенс, це буде мінус π на 4 плюс πn, де n – будь-яке ціле число, або x дорівнює арктангенс 2,5 плюс πk. K – будь-яке ціле число. Отже, і це рівняння розв'язане. І третє. Це рівняння не виглядає однорідним, але насправді метод буде рівно той самий. Однорідність трішки прихована. Це рівняння, яке можна звести до однорідного. Зараз продемонструю, як це робити. Пам'ятаємо формулу синуса подвійного кута. Плюс 4 косинус квадрат х. А з лівою частиною вже все гаразд. А трійка ця заважає. Ми з нею розберемось наступним чином. Зрозуміло, що я все, що завгодно, будь-коли, можу домножувати на одиницю. Я трійку домножу на одиницю. Тільки одиницю я представлю в наступному вигляді.
Тепер ми розкриємо дужки, зведемо подібні і одержимо наступне рівняння. Отже, наше рівняння ми перетворили на однорідне. Ну, тепер застосовуємо той самий метод. Косинус х дорівнює нулю. Так само переконуємось, що тут нема розв'язків, коли косинус х не дорівнює нулю. Ділимо на косинус квадрат. І одержуємо 3 тангенс квадрат х плюс 4 тангенс х плюс 1 дорівнює нулю. Ну, далі знов-таки ми проскочимо трішки усно. Очевидно, заміна призводить до квадратного рівняння. Корені цього квадратного рівняння, очевидно, мінус 1 і мінус 1 третя. Отже, я пишу, тангенс х дорівнює або мінус 1, або мінус 1 третя. Отже, остаточні розв'язки тангенс х дорівнює мінус 1 ми вже з вами вже сьогодні розв'язували. Тангенс х дорівнює мінус 1 третя розв'язується за допомогою загальної формули. Хочу вам ще раз нагадати, що арктангенс мінус А дорівнює мінус арктангенс А. Отже, рівняння розв'язане. Наступні рівняння пов'язані з трішки іншим методом. Ми будемо розв'язувати тригонометричне рівняння методом розкладання на множники. Ну, я завжди кажу, в будь-якому розділі математики абсолютно нормальна історія, коли в нас щось не вийшло, повернутися до умови, шукати інший шлях. От в тригонометрії це просто норма. Ми шукаємо, як щось групувати так, щоб вийшли спільні множники. Ну, наприклад, в цьому рівнянні і вибору особливого немає. Ми бачимо, ну, на цей момент бачимо формулу, яку можемо застосувати, це різниця косинусів. Давайте її застосуємо. Нагадаю формулу. Тут порядок важливий. Давайте цю формулу застосуємо. Що ми маємо? 2 синус півсуми, синус піврізниці навпаки, 3х мінус х навпіл. Виходить ось так. Чудово. Що ми хотіли досягти? Ми хотіли досягти спільного множника. Ми одержали спільний множник. Спільний множник виносимо за дужки і маємо 2 синус 2х плюс 1 дорівнює нулю. Далі залишилась суто технічна робота. Нагадую, добуток дорівнює нулю тоді і лише тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Інші визначення, але тут проблем з областю визначення немає. Тому розв'язуємо синус х дорівнює 0 або синус 2х дорівнює мінус 1 друга. Синус х дорівнює 0, ще раз нагадую, не користуємось загальною формулою. Синус х дорівнює нулю, ось в таких точках, 0, пі, 2, пі, 3, пі і таке інше. Отже, перше рівняння нам дає наступну відповідь. В другому запишемо. Мінус одиниця в степені к. Далі за формулою ми маємо написати арксинус мінус однієї другої. Арксинус, хочу вам нагадати, функція непарна. Тому ще один, тому мінус виноситься вперед, ще один мінус прийде сюди, і я тоді запишу в степені мінус 1 в степені к плюс одиничка. Залишиться арксинус однієї другої, це табличне значення, пі на 6 плюс пі к. Нам залишилось поділити друге рівняння на двійку. Вибачте, не рівняння, а другу серію відповідей ми поділимо на двійку і одержуємо відповідь. Отже, ми розв'язали рівняння. І давайте перейдемо до другого. Отже, друге рівняння. Маленька порада. Якщо бачите декілька квадратів, то, скоріш за все, застосовуйте формули пониження степені. Давайте це зробимо. 1 плюс
косинус 2х навпіл, 1 плюс косинус 4х навпіл, 1 плюс косинус 6х навпіл дорівнює 1,5. Зрозуміло, що зручно ліву-праву частину домножити на 2. Дорівнює 3. І так сталося, що всі ці одинички в нас взаємно знищуються. У нас залишилося рівняння. Косинус 2х плюс косинус 4х плюс косинус 6х дорівнює 0. Між іншим, воно по-різному може бути розв'язано. Ну, я пропоную все-таки шукати метод, пов'язаний з розкладанням на множники. Ще раз, у нас є три доданки, ми хочемо розкласти на множники. От чому зручно формули все-таки пам'ятати? Ми можемо наперед собі уявляти. Якщо я додам ці два косинуси, в мене вийде косинус 3х, косинус х. Незручно. Якщо я додам ці два косинуси, косинус 5х, косинус х. А от якщо я додам ці два косинуси, зверніть увагу, формула. 2 косинус півсуми, косинус піврізниці. Косинус, нагадую, функція парна, тому нам 2х мінус 6х, чи 6х мінус 2х, немає значення. Плюс косинус 4х дорівнює 0. О, а тепер ми одержали зручне рівняння, тому що ми його вираз в лівій частині змогли розкласти на множники. Цей добуток буде дорівнювати нулю в двох випадках. Або косинус 4х дорівнює нулю, або косинус 2х дорівнює мінус 1/2. Ну, це вже все для нас знайомо. Косинус 4х дорівнює нулю сьогодні обговорювали. 4х дорівнює пі навпіл плюс пі n. N будь-яке ціле число. Мінус 1/2. Знов-таки сьогодні ми з вами таке зустрічали. Мінус 1/2 – це косинус 2 пі на 3. І тому я кажу, 2х дорівнює плюс-мінус 2 пі на 3 плюс 2 пі к. Ну, нібито все залишилось поділити на відповідні коефіцієнти. І одержуємо відповідь. Пі на 8 плюс пі n на 4, n будь-яке ціле число, або x дорівнює плюс-мінус пі на 3 плюс пі к. Дк будь-яке ціле число. І це рівняння розв'язане. І ще одне рівняння. Нас просять не просто розв'язати рівняння, а вказати, скільки розв'язків має це рівняння на наступному відрізку. Тож давайте спочатку просто розв'яжемо. Маємо дріб. Дріб дорівнює нулю тоді і лише тоді, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Одночасно. Отже, розв'язуємо. Сума косинусів перетворюємо в добуток. Синус х при цьому не дорівнює одиниці. Отже, або косинус 2х дорівнює нулю, або косинус х дорівнює нулю при умові, що синус х не дорівнює одиниці. 2х дорівнює пі навпіл плюс пі n. Або х дорівнює пі навпіл плюс пі к. Але х при цьому не дорівнює пі навпіл плюс 2 пі n. Насправді, я міг цього і не писати, достатньо було зобразити на рисунку. Ну, давайте все-таки доробимо. Х дорівнює пі на 4 плюс
πn навпіл. X дорівнює π навпіл плюс πk. Але x не дорівнює π навпіл плюс 2πm. А от тепер ми помалюємо. Ну, по-перше, нас цікавить тільки проміжок від мінус π навпіл до π навпіл. Тобто, ось так. Тільки ця частинка. Відмічаємо відповіді. π на 4 плюс πn навпіл, скільки завгодно разів, додаємо в обидві боки π навпіл. На нашому відрізку, очевидно, тільки два таких числа. π на 4 та мінус π на 4. X дорівнює π навпіл плюс πk. Раз і два. Це розв'язки цієї сукупності. Але в нас є одна заборона. X не може дорівнювати π навпіл плюс 2πm, синус не може дорівнювати одиничці. Отже, цей розв'язок насправді заборонений. А, власне, все. Нас і не просили розв'язувати, нас просили вказати, скільки розв'язків на цьому відрізку. Три. Ми їх насправді бачимо. Мінус π навпіл, мінус π на 4 і π на 4. Отже, ми з вами закінчили повторення теми тригонометричні функції. Ми розв'язували сьогодні тригонометричні рівняння. Звісно, варто потренувати ще самостійно. Наприклад, виконувати наше домашнє завдання. Якраз лунає дзвоник. На все добре. До наступних зустрічей.